Вітаю, шановні. Так, переходимо до наступної стадії. Що у нас там? Комети в нас відкаталися. М60А1. Ну, давай. Скільки беремо? Мабуть, штук 5. Вистачить грошей? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще й залишилося. Це добре, тому що що? Тому що ось попереду. Притримую трохи грошей. Так, це є. 35-19. Я думаю, це буде пару боїв, тому що за один бій... Ні, за один бій, можливо, це і вийде. А до 20-16. Можливо, навіть вийде 16 набрати одразу. Що ж, тоді так. А як скататися? Стривай. На одних танчиках це, звісно, прикольно. Але треба якось урізноманітнити. Там пропонували різні варіанти, там взяти те, взяти це, коротше. Але що саме, я не знаю. Так, давай. Тобто, прикриття в мене танкове буде. Окей, не питання. Давай ми сюди його одразу поперекидаємо. Я їх поставлю останніми, тому що я перші хочу відправити якусь легку техніку, щоб я у клавішах не плутався. Тепер. Лавочки, мабуть, залишаться. Такс. Що у нас такого є? У нас є... Давай. Трофей. Сюди. А що у нас ще таке можна взяти? Давай оці витратимо. І... Я не знаю. Один наш. Ну, хз. Ну, там просто... Хоча, в принципі, давай, хай так і буде. Так, усі поповнені? Усі по 10. Ага, заповнені. Що ж, тобто перші їдуть з особистим складом. Це на десант. Я хотів підвести їх, висадити і, коротше, ну, захопити якусь будівлю, там десь закріпитися. А танчики порозкидати, ну, на края, щоб вони прострілювали. Машинки для підсвітки. Ну, вони доволі шустрі, коротше, і далеко бачать. Але швидко гинуть. Ну що ж, поперли. Так, це у нас Уральчик. Ага. Колона на марші, на марші. Так, зимова карта. О-хо-хо-хо-хо. Каже один, закріпитися. Де тут зібрався у полі закріплятися, та? Хлопче. Серйозно. Хіба що... Стривай. Давай, перший сюди. Так, другий, давай. Давай сюди. Що у нас там? Танчики були у нас. А, давай. Де? Танчики ось. Десь потяг знов попер. Давай ми ось сюди. Хто у нас там? Машинки позалишалися. Давай тебе, це у нас... Де я тебе відіслав, а? Ага, десь тут. Давай, ти сюди. Це була третя, давай четверта. Ага, он танчик вже їде. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, тихо, висаджуй. Воу-воу-воу! Позалігали. О, там полетіло все, мінус. Так. Що у вас? Так, давайте ви на вихід. І позалягали. А, це дерево пиля. Нормально. Ну, на себе вони відволікли. Ага, ага, тихо. Так, ой-ой-ой, зараз комусь не сподобається. Піу, каже. Добре, що в нього птур відпрацював. По піхоті лупаш. Капець, тут возня пішла. Що там танчики мої? Ага, арта піде. Давай.
Хорош, хорош. Ой, їх кладуть, бля. Так, давай ти тут трошки заляжеш, тому що піхота щось бігає, може передохнути. Хто там в мене залишився? Давай сюди. А ці ще живі? Живі. Давай. Ні-ні-ні, давай це. О, тишина, боже, як там гамселять звуками. Я не знаю, як воно на записі, але мені тут склона так ковбаси, я вам кажу. Я б сказав іншим словом, але не буду. Так, дробаш. Так, десь там, каже. Ну-ка. Там же горить. Ага, це теж їхня. А я не бачу нікого. А, вон піхота бігає. Капець, танки навалюють. Не стривай. Машинка так просто стоїть. Куди він там гансел, а? А, то там мої ще. А, он він. Я його... Ну давай, так, у нас F-16, я хотів сказати. Ля-ля, заворушився одразу. Давай, літачком тебе. Так, стій тут. Ану-ану. Я хочу спіймати літачок. Де? Де гудить? Де гудить? О-хо-хо-хо! А воно живе, ти уявляєш? Відкидався нормально, але не влучив трошки. Ну тут же все. А, ля. Де хто у них? Росгвардія? Ага. Так. Хто у мене там такий глазастий бухав, ну дай. А, все, перемога. Одну захопили, до речі. Так, що я хотів сказати? А, точно. Зараз. Ви там в Epic Game не забудьте забрати іграшки на халяву. Там наче нормальні такі дають. Одразу дві штуки. Так що кому цікаві такі там, ну, побачити самі, якого вони жанру, якщо для вас таке цікаве, то забирайте. Вони доволі непогані. Одна, здається, навіть недавно вийшла. Так. Втрати у нас дуже невеликі були, насправді. Угу. Так, у них таке залишилося тільки... Ті, що сиділи всередині. Окей. 30. А для цього? 35. Нормально. Бо перший бій такий якось, ну, налегку пройшов. Відкрите поле, коротше, танки стали в рядок і просто харашилося підряд. Давайте трішечки перезброїмось. Так, що у нас? Одна машинка залишилася. Давай їхню візьмемо. Нащо своїх тратити, коли можна їхніх, правильно? Правильно. Так. Ну і поперли? Чи ні? Чи так? Чи ні? Нічого не забув? Ні, танки в мене залишилися. Стривай. Чогось не вистачає. Ага, точно, точно. Вибачайте. Ну, десь так. Давай, мабуть, отак навіть.
Це. О, вночі. Вночі кричать сичі. Чи-чі, чи-чі. Окей. Так, стоїмо. А де ми? Ага. О. Отут я пам'ятаю, якось валилися. Капець, тут я за, здається, у цей будинок воював до останнього. Так. Як же вас розкидати-то, а? Давай десь ось так. Роджер каже. Перший в мене. Хто там? Мій самий перший їхав, так? Ага. Так, а інші? О! Почалося, ля. Штовханина. Так. Танчики туди поперли. На фланг. А ці куди? Теж нормально. Теж на фланги. Окей. Це дуже добре. Це дуже добре. Опа, тихо. Стій раз-два. Висаджуй. Так, ти у нас давай сюди під будинок. Так, ви позалягали. Ти від'їхав нахер, бо тебе зараз заковбасять. Ти сюди. Так, когось там валили. Ох-ох-ох-ох-ох! Хорош! Ой-ой-ой! Так, хлопці, тихо. Висаджуємось. І в будинок. Хто там? Так, того закопали, тут закопали їхнього. Ага. Ну, у них легка техніка була, все, далі тільки піхота. В принципі. А тут перехресний вогонь, все. Далі тільки знущання буде над ними. А ти куди дивишся? Там хтось є? Ого, ого, туди летить. Так. Ти давай сюди. Ти сюди. Давай вперед. Так, а ці, ага. Вони самі повистрибували, я ж їх не висував, ага. Давай, давай, забігай, забігай. Так. Ну, там я буду покраще трошки. Так, а ну дай, я тебе... Так, куди стій? От я молодець, а. Сядь назад. Де-де-де-де, ще один. Я взяв, висадив просто чувака назад, а. Ти уявляєш? Давай теж сюди, о. Ага, бачу, он там. Скривай. Треха пода... Треха. Треба. Не треха, а треба. О-о-о. Все, давай, гасись. Я тобі вірю. А! По флангу зайшов, нормально. Так. Я думаю, оцих двох можна теж підігнати туди. Давай ти сюди. Ото вони там зараз нароблять. Так, машинка, машинка. Тобі зручно? Серйозно. Ну, схоже, зручно. Окей. Давай я на тобі прокачуся трошки.
Ой, на що я вийшов? Ну, схоже. Ага. Хтось є. Так. Та що ти не берешся? Давай. Ох, ніхера собі мощна тачка. Шесть падриків було. Так. А ну. Оу, каже. Де? Ех ти, бляха-муха, хер ти влучиш кого? Стой, стій. Так. Давай тут. Я в тебе вірю. Та, все. У кліщі взяли. Кліщіївка наша. Так. Та бідосів тих в будинку розвалюють. 20 людей. Ну давайте вже, перемога. Ми підійшли. Все. Ага, піхота ще підтягується о, з танчиками, яка прикриває. А де ви, хлопці? Де вони? А, там, о, вон, машинка шмаляє. Останніх добива. Давай. Де ти їх там бачиш? Капець, оце тебе зір мощний. О, ти там? А де? Ніхера собі, як ви мене... О, окей. А я бачив спалах! Я бачив спалах, сука, і я не зреагував, а? Ну це ж треба. Помстився, падлюк. Де я? Так, нехай. Так, а ну давайте, вперед. Поїхало. Я сказав, поїхало, він поїхав назад. Я сказав вперед. Не назад, е? А ти що робиш? Ну, оці пішли в атаку. А ти? Вперед. Каже, ні, не хочу. Давайте ви. О, роздуплився. Гони його. Насміхайся над ним. Давай. Можливо, вони не бачили, де ворог, тому не їхали. Зараз ще спіймає РПГ. А, все, перемога. Ну, нормально. Якби я не вилетів, я би ще й не втратив би. Ну, всього 16 піхотинців, таке собі. У них капець там. Поранені. Що ж. О, без машинки. Але піхота залишилася в будинку, тому що я їх висадив. Ось. Особистий склад був збережений. Тому я вас продаю. Давай так. Є контакт. Угу. Переозброєння. 43. А було 30. Дали 13. А там було 19. І дали до 30 11. Тобто за попередній бій дали 11, а тут 13. Плюс 2 очки давали. Угу. І зараз вже 35% коротше виконано. Цікаво. Можливо. Де? Можливо, вдасться... А, це мені показує, що можна взяти.
Я злякався, думав, коли я встиг відкрити. Тобто танчик я беру зараз точно. Все. М1, А1 наш, як то кажуть. Ага. Там трохи голосували за танчики. Пару голосів було за танки. І один голос був за артилерію. Тикс, ви під цим відео там напишіть. Теж, я просто порахую і туди, і сюди подивлюся, скільки за кого буде. Я спробую, не знаю, скільки тут треба, 35, 30, 70 і 80. 150 очок, навряд чи. Навряд чи усе побачимо. Не знаю. Тоді на ці танки я точно цілитись не буду. Абрамси, Пантери. Ну, это М109. Оце прикольна штука. Ну, бляха, у них боєкомплект, ну це капець там. На 3 чи 4 залпи і все, і гола. Так. З тих, ну я не знаю, тут таке брати, хз, короче. Ну, тут модифікація. Ні, стривай. А, це інші. Здалося, що це модифікація, ну, покращена. Тут гусенична. Коротше, поки що переважає голоси за танки. Так, але ми навіть ще 50% не відвоювали. Тобто є шанси побачити нижню техніку усю. Але пріоритет поки що на танки. Так що пишіть ваші варіанти, як хто там ще не голосував. Тобто, ну, чом би і ні, як то кажуть. Нічого не заважає. Ну, а на цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.